Привіт, мої любі! З вами Таня Лі і програма «М2 Fresh», в якій ви побачите найсвіжіші кліпи, що з'явилися в ефірі телеканалу «М2». Дивіться разом з нами найгарячіші прем'єри, і цієї зими вам точно не буде холодно. Учасник фіналу конкурсу «Хіт-конвеєр» від телеканалу М2 Артем Кай презентує свіженькові до роботи на композицію «Доля». Вертатись – поганий знак, стверджує молодий і талановитий красунчик. Тому тільки вперед і тільки до перемог! Режисером став відомий кліпмейкер Влад Разіховський. Дивимось, що вийшло. Та
Даяна і її продюсер Алан Бадоєв, що за сумісництвом є режисером усіх її відеоробіт, знов балують прихильників новим кліпом. Не заморочувалися з локаціями і нарядами. Все в стилі мінімалізму, особливо в наявності одягу на співачці. Мабуть, асоціюють оголене тіло з оголеними струнами душі. І, як завжди, відвертою та проникливою піснею. Мені сподобалось, а ви побачите вже за мить. Чого ти мовчиш зав'язаними очима, сидячи в кімнаті? Чого ти мовчиш? Хіба не маєш що сказати, того, що варто знати? А мені би у небо птахом, розправивши крила, за море далеко. А мені би любити сильно, як дорослого дитина, щиро і відверто кричу душі свої, не плач, ти не одинока, кричу душі. Що було жорстоке минуле, минуло майбутнє себе під боком. Кричу душі свої, не плач, ти не одинока, кричу душі свої, пробач, за те, що було жорстоке минуле, минуло майбутнє. Новий кліп презентують два хлопці-ловеласи, чиї прихильниці давно вже зачекалися нових хітів. Гурт «Бро» покажуть, як треба отримувати адреналін. Режисер Дмитро Кутуранов з хлопцями для кліпу обрали популярні столичні локації, а для пісні – качові денсові ритми. Готуйтеся отримувати адреналін разом з «Бро» вже за мить в «Ем-2 Фреш». Тобою навіть.
космічно-гіпнотичний, жіночно-сексуальний. І ще багатьма епітетами можна описати новий кліп Ольги Горбачової. «Гарі-гарі» – так називається її нова відеоробота, режисером якої став Сергій Ткаченко. Співачка знає, як стати жінкою мрії і прагне поділитися своїми практиками з вами. Пропоную почати з перегляду кліпу в програмі «М2 Fresh». Жена или хозяйка, любовница или душа, звезда или муза, мать или волшебница. Мне больше не нужно выбирать. Все есть во мне, все происходит от меня. Всему я даю жизнь. Семь жизней женщин. Как тебе объяснить все про мою любовь? Это ведь целый мир, и ты один лишь в нем. Как тебе показать то, что нельзя сказать? Ты смог со мною быть. Больше нельзя желать, я по капелькам. Я собираю счастье по чуть-чуть, оно бездонное. И не могу я от него уснуть. И все, что надо мне, есть у меня внутри. Гори, гори, гори. Живи, живи, и все, что надо мне, стучит в моей груди. Гори, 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 живи, живи, живи. Как мне благодарить небо без лишних слов? Как не нарушить дней враг? Радости без оков. Как это ощутить? Силу собою быть. Свободу полюбить. И отыскать свой дом. Я по капелькам. Я собираю счастье. Живи, живи, живи. И все, что надо мне, стучит в моей груди. Гори, гори, гори. Живи, живи, живи. И все, что надо нам, разделим пополам. Дари, дари, дари. Живи, живи, живи. К
Quest Pistol Show презентують нову, неймовірно кайфову відеороботу на пісню «Уб'ю». Назва не дуже оптимістична, але ж сам кліпчик фантастичний. Якщо минулий кліп гурт розділив з Меджиколом, то над цією роботою працювали разом з артистом Константін. Стиляги зацінять. Приємного перегляду! Лучше бежать. Это была страшная сказка, страшная сказка. Ты бьешь не сладко. Прямо в самое сердце, одинокое сердце, проворачивая свое черное дельце, свое черное дельце. Не могу понять, откуда у меня такая злость. Не могу понять, ну, видимо, так повелось. Небо чистое, чистое, как твоя душа. Не горячись, давай обойдемся мы без ножа. А я хотел бы тишину, но она меня убивает. Хотел тебя одну, ты знаешь, видимо, так бывает. Даже не с кем обсудить, что творится в груди. С тобой один на один, с тобой я как ни крути. Я люблю тебя очень, люблю тебя днем и ночью. Люблю тебя непорочно, все будет так, как захочешь. Ты опять сжигаешь все мосты и начинаешь все из пустоты. Я тебя убью, убью, ты знаешь, от того курю, курю и плачу. Я тебя убью, я тебя убью, убью. Знаешь, от того гуру, гуру, и плачу, я тебя люблю. И даже если уйдешь, и даже когда поймешь, и даже и устанешь, и узнаешь, и совесть придет. Лучше бежать. Гурт «Селфі» постійно нагадує вам про користь обіймів. Але є ще одна річ, про яку в жодному разі не можна забувати. Слово «дякую». Про нього нам розкаже в своєму новому кліпі учасниця популярного вокального шоу Брія Блесінг. Такі знайомі історії життя і ніжні співвиконавиці. Ось що ми побачимо за мить на екранах. Дякуємо Брії Блесінг за її творчість. І просто дивимось кліп. Силафор, ти цякую.
На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався мій фреш з найсвіжіших кліпів телеканалу М2. Побачимось тут наступного тижня в цей же час. З вами була Таня Лі. Па-па!